Майстриня Марина Дашкевич розказує, як розмальовувати пряники. Ви берете пряничок, який ви хочете малювати. Наприклад, ялинка. Берете глазур, якого кольору вам подобається. Тоді отако зверхи, не як ручку, а отако зверхи кульочок. І витискаєте, тому що вона витискається. І малюєте тоді. Коли ви намалювали, ви берете посипочку, вона тут різнокольорова, і посипаєте. Катрусі Степанишин 4 роки. Дівчинка розмальовує 4 медово-імбирні пряники у формі сердечка, сніговика, квітки та ялинки. Моя мама і бабуся печуть пряники, і я їм допомагаю. Мама дівчинки Олена Степанишин каже: нам надзвичайно подобається куштувати пряники, пекти їх, правда, розмальовувати ми не вміємо. І побачили в Фейсбуці інформацію про такий майстер-клас і скористалися нагодою прийти навчитися малювати, ну і, звичайно, потім з'їсти смаколики. Жанна вихованець разом з сином Дмитром приїхали з Почаєва. Хлопчик уперше оздоблює пряники. Ці пряники я стільки сон не малював, і це не складно. Ми перед святами, звичайно, випікаємо різну випічку, але тут проводився майстер-клас по розмальованню пряників, і ми захотіли навчитися. Майстриня Марина Дашкевич випікати пряники почала 3 роки тому. Каже, оздоблюють їх глазур'ю з натуральних компонентів. Це спеціальна глазур, точніше вона називається айсингом. Я його роблю, все роблю сама, це все з натуральних продуктів, воно все навіть корисне для дітей, там нічого шкідливого немає. Вони в спеціальних таких, як мішечках кондитерських, для того, щоб ними можна було зручно малювати для дітей. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.